тренуватися, аби відволіктися. Ужгородські кікбоксери відновили заняття в умовах воєнного стану. У групах разом із місцевими юними спортсменами до тренувань залучають і кілька десятків дітей, вимушених переселенців. Заняття тривають у залі згідно із вимогами воєнного стану. Тут є всі необхідні умови для безпечного перебування дітей під час повітряної тривоги. Є діти з Кривого Рогу, є діти з Харкова, з Києва. Зараз тренуються в нас дві групи діти від 5 до 9 років, ну і старші. Збірна команда, основні наші спортсмени зараз тренуються в Австрії і в Чехії, в Прагі. Збірники – це юніори, там 16-17 років. А хто тут зараз, ті всі тренуються. Процентів 80 дітей вже зі старої групи є. Також ази прийомів боксу дітям в Ужгороді викладає Олександр Остряков, який під бомбардуваннями вивіз сім'ю із Харкова. Тренує в основному дорослу групу дітей. Каже, вдома також працював зі збірниками України. І нині, поки не покличуть на захист, буде корисним тут, готуючи молоде покоління спортсменів. Ми вже познайомилися з людьми, які тут тренують, які тут тренуються. Вони з любезностью отдали мне один день в неделю, день среда, когда во всем боксерском обществе проводятся спарринги. Вот. Я здесь один день, это один день бокса. Вот. То есть дети, группа, все учат базовые упражнения, все учат школу бокса, все учат правильную технику удара, выполнения, передвижения. Олег Мартиненко – одночасно і тренер, і батько-вихованець. Переконаний, зараз тренування із кікбоксингу допомагають дітям дати вихід усій енергії, а також дають шанс поспілкуватися одне із одним поза рингом. Система занять в умовах воєнного стану дещо змінилася, але спрямована на підтримання форми. Зараз немає такого тренувального процесу підготовки до змагань, тому ми більш граємося з дітками, більш трошки вчимо техніку, більш розважаємося, у такому плані працюємо. От особливо з меншою групою. Старшими там трошки, да, трошки вже йде у нас більш серйозніше. Ну, діткам дуже зараз хорошо, бо вони трошки рухаються, вони не сидять вдома, трошки відволікаються, і батькам трошки простіше, тому це трошки корисно для них. Через війну, розв'язану РФ проти нашої країни, призупинили усі турніри, всеукраїнські кубки, чемпіонати й обласні змагання. Але у Закарпатській федерації кікбоксингу переконані, необхідно тримати дітей у тонусі. Для уточнення деталей про місце, дату та час занять у відповідних вікових категоріях просять звертатися до спортивної школи. Усі контакти є на Facebook-сторінці СК ІПОН.